Цілями проекту є створити молодіжний простір вперед вгору, закупити необхідний інвентар та меблі, закупити мерч для промоції молодіжного простору, провести облаштування та відкриття молодіжного простору. Сюди та простір проживає близько 500 молодих людей віком 14-35 років. Окрім цього, є 100 молодих сімей. Ранні люди, які проходили повз, цікавились нашою роботою та підтримали нашу ініціативу. В подальшому простір буде досконалюватися через відкриття нових напрямків. Буде проведено ремонти приміщень, а простір стане повноцінним молодіжним центром.